Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, о цій порі новини. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Понад 30 тисяч освітян вже вакцинували на Дніпропетровщині. Із них 1000 – це вчителі та вихователі Нікополя. У центрі масової вакцинації загалом зробили майже 17 тисяч ковід-щеплень. У школах та дитсадках міста зараз працюють 1300 педагогів. Нині щеплення зробили майже 77%. Нагадаємо, сьогодні у регіоні працюють 30 центрів масової вакцинації та понад 200 пунктів імунізації. Щеплення безкоштовне. Вакцину пацієнти обирають самостійно. Загалом на Дніпропетровщині зробили більш ніж 590 тисяч щеплень. Для мене це дуже важливо, адже я у тому році перехворіла на хворобу із запаленням легень. Хвороба перебігала дуже тяжко. І тому я свідомо сьогодні прийняла рішення вакцинуватися. Ми спочатку організували 4 пункти щеплення в 4 амбулаторіях, на окраїнах міста і центрі міста. А з 15 липня відкрили центр масової вакцинації в цьому прекрасному місті, в центрі міста. І у нас завжди тут є люди, завжди приходять люди. В вихідні дні ми працюємо, і в святкові дні. Вакцинують 4 видами вакцин. Тобто всі вакцини, які представлені на даний час в області, це Pfizer, Moderna, AstraZeneca, CoronaVac, доступні в цьому центрі вакцинації населення. Вакцини достатньо. На даний час на всій території області десь близько 400 тисяч доз всіх цих вакцин, які представлені. Тому я ще раз говорю, приходьте, вакцинуйтеся. Імунізували в області від корони і понад 80 дітей. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. У Дніпропетровському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 5 підлітків імунізують американо-німецьким препаратом Комірнеті. Дітей від 12 років вакцинують від коронавірусу за певних умов. Зокрема, коли є ризик важкого перебігу недуги через супутні хвороби. Або якщо дитина їде до родичів на навчання чи змагання до країн, які вимагають міжнародне свідоцтво про вакцинацію. 1. У ЦНАПі Кам'янського запрацював новий сервіс «Шеринг документів через застосунок Дія». Шеринг – це сучасний спосіб надання копій цифрових документів. У Центрі адмінпослуг кажуть, нова послуга підвищить ефективність роботи і скоротить час на обробку та перевірку документів заявників. Докладніше у наступному сюжеті. Кам'янчанин Максим вже понад 3 роки користується послугами Кам'янського центру надання адміністративних послуг. Цього разу прийшов, щоб оформити документ про прописку-виписку. Чоловік радіє, говорить, новий сервіс значно спростив процес збору документів. Тепер все швидко і зручно. Ця функція удобна тим, що не потрібно з собою кучу документів вносити. Просто відкрив приложення, продиктував співробітнику ЦНАПа штрих-код з приложення. Він все сканував, я підтвердив, упрощає. Щоб скористатися новим сервісом, потрібно мати при собі лише мобільний телефон та встановлений на ньому застосунок Дія. Наразі шерити можна закордонні ID-паспорти та ідентифікаційний номер. Ми застосовуємо цей сервіс при реєстрації місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання або отримання, наприклад, довідки про склад СМІ. В цьому випадку необхідно вводити до інформаційної системи дані паспорта. Це дуже зручно та швидко, тому що в цьому випадку не потрібно мати при собі оригінал ID-картки, документу, і не треба витрачати кошти на додаткові копії документів. Співробітники ЦНАПу переконують, користування цим сервісом цілком безпечне. Копія документа передається із системи в систему та працює лише за згоди користувача. А ще у мобільному додатку міститься інформація про те, кому і коли надали копію документів. Випробував на собі новий сервіс і очільник Кам'янського Андрій Білоусов. Перевага в тому, що ці клієнти, які до нас звернуться з цього сервісу, вони будуть вже в нашому ЦНАПі підключені до всіх сервісів. Я думаю, що зараз люди, коли зрозуміють, як це буде скоротше там час перебування у ЦНАПі і так далі, я думаю, що ця послуга також буде дуже актуальна. Наразі у Кам'янському працюють головний офіс та 3 філії Центру адмінпослуг. Там щодня обслуговують 1500 містян. Кожен з них тепер може скористатися новим сервісом. Рябошенко Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Без рятувального жилета та нарукавників. Зась в аквапарку Дніпра після загибелі хлопчика змінили правила відвідування великого басейну дітьми до 14 років. Відтепер їх туди не пускатимуть без супроводу дорослих. Без жилету та нарукавників туди можна лише, якщо батьки напишуть відповідну заяву. Нагадаю, в одному із дніпровських аквапарків 8 серпня помер 9-річний хлопчик. Досі заклад не працював, а від сьогодні відновлює свою роботу. Поліція відкрила 3 кримінальні провадження – нещасний випадок, службова недбалість та злісне невиконання батьківських обов'язків. У Дніпрі затримали озброєну групу серійних крадіїв. Правоохоронці встановили причетність 6 осіб до скоєння низки крадіжок на території Амур-Нижньодніпровського району. Злодії спеціалізувались на крадіжках майна з торговельних павільйонів. Чоловіки діяли за попередньою змовою, переважно вранці на території місцевих ринків. Проникали до приміщень і грабували каси, а також забирали сейфи з грошима та інші цінні речі. Під час обшуків правоохоронці вилучили предмети схожі на пістолет, гранату та обріз мисливської рушниці. Зловмисникам повідомили про підозру. Їм обирають запобіжний захід. Крадіям загрожує тюрма від 3 до 6 років. Крім того, правоохоронці перевіряють грабіжників на причетність до аналогічних злочинів у місті. Сучасний ремонт і обладнання. У міській поліклініці номер 2 завершили модернізацію хірургічного і травматологічного відділень. Нині там сучасні меблі, світлі кабінети, коридори та операційні. Закупили й нове медичне устаткування. Також у будівлі оновили систему каналізації та батареї. Комунікацію в медзакладі не ремонтували понад 30 років. Відтак взимку там було холодно, а влітку надто спекотно. Тепер же комфортно буде і медикам, і пацієнтам. Встановлена нова плитка на стінах, на полу. Також була замінена повністю система електрики, встановлено нові освітлення та кондиціонер. Закуплено офісні та медичні меблі, апаратуру, водонагрівачі, хірургічні мийки. Стало дуже класно. Ми тепер нагадуємо приватну клініку. Реконструюють, щоб заощаджувати. У Дніпрі продовжують оновлювати систему теплопостачання. Зокрема, у котельні на Шевченка 17, що обслуговує житловий будинок та технікум зварювання та електроніки, вже замінили старий 30-річний котел, змонтували нову автоматику і встановили сучасний пальник. А по вулиці 20-річчя Перемоги 36 створюють із цегли захисне покриття на котлі. Це дозволить уникати тепловтрат та зменшити викиди в довкілля. Цьогоріч, готуючись до нового опалювального сезону, у Дніпрі вже замінили майже 50 кілометрів тепломереж та відремонтували 33 котли. Оборудование довольно-таки устаревшее, расход идет лишний газа, что влечет, конечно, лишние расходы. И на нашем предприятии, в общем-то, уже последние годы идет большая программа по модернизации и замене старого оборудования. Произведена замена трубной части котла НИИ-105 в котельной 20 лет Победы 36. И выполняется обмуровка этого котла с последующей заменой горелки на более современную, что позволит повысить экономичность этого котла, ну и сэкономить газ и снизить выбросы в окружающую атмосферу. У Дніпрі реалізують проєкти переможців 5-го етапу конкурсу «Бюджет участі». У дворі багатоповерхівки на вулиці Велика Діївська, 4, встановили камери відеоспостереження. Цю ініціативу підтримали 2000 дніпрян. Місцеві розповідають, давно потерпали від крадіжок та аварій. Тепер вздовж їхнього будинку змонтували 29 камер. Вони цілодобово пильнуватимуть зони поблизу під'їздів та прилеглу територію. На це з міського бюджету виділили понад 1 мільйон гривень. Камери під'єднають до системи «Безпечне місто». Тож поліняти та інші оперативні служби зможуть переглядати відео онлайн. Вже третій рік поспіль ми співпрацюємо з Департаментом інноваційного розвитку при реалізації програм, які стосуються безпеки мешканців нашого міста. А саме встановлення камер відеоспостереження біля будинків в мікрорайонах нашого міста. Якби за цей час ми реалізували вже 5 проєктів, більше ніж на 2,5 мільйони, встановили більше 70 камер вже. Так? В цьому році в нас в планах,
є реалізація 8 проєктів і встановлення 93 камер. Взагалі проєктів було подано з камер 44 проєкти за весь час існування бюджету участі з 1 по 5 етап. З них стали переможцями 15 проєктів, 5 вже реалізовано у 2018, 2019, 2020 році. І зараз на реалізації ми маємо 9 проєктів з камерами. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою та продуктивного дня. А більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і нехай всі новини будуть добрими!